Ближче до 10-ї по хліб – такий щоденний ритуал у лучанки Ірини. Жінка роками не зраджує продукції теремно, бо давно переконалася в свіжості та якості хліба та випічки від цього виробника. Пряно-зернового хліба немає аналогу, я так ніде, скільки купувала, то немає ніякої фірми, ні, не виробляє такого хліба. Вчора були на день народження подружки, ну до м'яса треба ж і хліба, чисто випадково купили Покровський. Всі такі гості смакували, казали, що такого не пробували. І не дивно, бо в компанії «Теремно хліб» багато працюють над асортиментом та рецептурою. Традиційні та заварні хліба, батони, булочні вироби, круасани, кекси, печиво давно полюбилися споживачами. А нині робити покупки, каже лучанка, по-особливому приємно, бо двері відчинив новий фірмовий павільйон. Гарний. Дуже гарно, комфортно тут. Не перший раз я тільки ще зайшла. До вподоби новенький павільйон і продавчині Галині. Жінка працює в торгівлі вже понад 15 років. І такого комфортного робочого місця, зізнається, не мала ніколи. Дуже гарний кіоск. Ну, саме головне – теплий, світлий, затишний, гарний кіоск. Дуже. Ну, не порівняти з тим, звісно, кіоском. Там трошки застаріла конструкція, а тут це все нове. Із самісінького ранку, каже продавчиня, в оновлений павільйон ідуть покупці. Постійні наші покупці вже йдуть до нас, вже говорять, і коли ви відкриєтеся, і те, і навіть, він дивиться, посіяли нас сьогодні. Павільйон на вулиці Кравчука – другий із оновленим дизайном у Луцьку. Ще один вже працює для лучан на проспекті Відродження. Незабаром, запевняють у «Теремно хліб», таких у Луцьку буде десяток. Формат цього павільйону був затверджений в Луцькій міській раді. Ці магазини зроблені для того, щоб вони гарно вписувалися в концепцію міста Луцька. Такий формат дуже приємний, сіренький, світленький, затишні магазини. У новенькому павільйоні «Теремно хліб» завжди свіжа продукція, яку привозять сюди тричі на день. Свіженький хлібчик, так, що вам давати? Батон нарізний. Батон нарізний, так. Хлібчик чорний, якщо є свіженький. У «Теремно» люблять радувати покупців, тому частенько влаштовують акції на продукцію, яка користується особливим попитом. І вже традиційно у день відкриття оновленого павільйону всім покупцям у подарунок – свіженькі круасани. Різний круасанчик, а сьогодні подарунок вам, круасанчик, буде відкриття в нас. Дякую. Хліб та випічку від «Теремно», запевняють лучани, купуватимуть і надалі. І неважливо, є акція чи немає. Бо «Теремно хліб» – це перш за все про українські традиції, якість та любов до покупців. Я весь час купляю недобре. Вишні. А який ваш улюблений? Батон тут і хліб. І білий хліб теж такий смачний. Сьогодні асортимент «Теремно хліб» нараховує понад 140 назв. Хліб, круасани, рулети та слойки – усе це і не тільки можна щоденно придбати в оновленому фірмовому павільйоні «Теремно хліб». Магазин працює на вулиці Кравчука біля будинку на вулиці Домни, Гордіюк, 35.